знімай, ну, окуляри, ну. Блядь, це тормоз. Думаєш, ну, Це тормоз. що ти молодий, що ли? Оце тормоз. Ну як я один. Йоп, тормоз буває. А тепер я один. Отак. А тепер я один. А тепер... На Львівському вже замку приїхали. На Львівському замку поїхали. Даю, даю. Я давно знаю. Так має бути. Я давно знаю. Та давайте, хлопці, вже ми чекаємо. Шановні друзі, Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Дивіться замку. Мовчи. Мовчи. Звізда Ютуба. Зараз далі буду прийняти.